На папері все виглядало зовсім непогано. Тимчасова угода про прийняття 100 тонн львівського сміття віщувала солідний бонус до міської скарбниці. Та коли активісти помітили вантажівки, котрі після завершення терміну договору продовжували завозити на Старокостянтинівське сміттєзвалище галицькі відходи, забили на сполох. Підняли документи, де з'ясувалося, що попередній контракт із львів'янами змінений, а в оновленому документі з'явилися нові учасники із незрозумілими функціями. Коли ми почали розбиратися, що за підприємство, ми побачили, що це підприємство створено було буквально 3-4 місяці тому зі статутним фондом 10 тисяч гривень. Очолив дане підприємство місцевий житель Пецух Ярослав, який був керівником передвиборчого штабу міського голови. Якщо за попереднім укладеним договором львівське комунальне підприємство мусило сплачувати 350 гривень за тонну відходів, то згідно нового документу ціна зросла до 500. Проте майже 300 гривень від цієї суми мало надходити на рахунки фірми «Екостаркон». Функції працівників останньої, згідно контракту, зводилися до спостереження щодо безперешкодного проїзду вантажівок зі сміттям на територію сміттєзвалища та, в разі потреби, виклику правоохоронців. Для Старокостянтинівського комунального підприємства згідно переукладеної угоди замість 350 гривень передбачалося 218. По документам з'ясувалися незрозумілі фірми, які з'явилися в договорі, і цим фірмам за послуги, скажімо так, які фактично вони не надають жодних послуг, і фірми, які фактично не мають жодного працівника, ні офісу, ні телефону, нічого немає, отримують більшу частину коштів за львівське сміття. Коли незрозумілі оборудки стали відомі широкому загалу під тиском громадськості, угода була розірвана. Ініціювали позачергову сесію міської ради, на яку очільник Старокостянтинова Микола Мельничук покликав правоохоронців. Побоювався, що у вирі пристрастей активісти відправлять його до сміттєвого баку. Та відповідати за незрозумілі домовленості довелося керівнику місцевого комунального підприємства Володимиру Буличу. Саме він поставив свій підпис під сумнівним договором. Документ викликає чимало запитань як звичайних людей, так і у фахових юристів. Тож пристрасті. Вже 5 хвилин дивитися, дайте той документ. Там ротатор вже застигає друку. Сьогодні її робити. Просіть цього товариша мені на наводити на клапи. У мене офіційні звернення. У мене просто прискорити процес. Хай він мене ображав. Також дбаю за екологічні проблеми і прагну, і довожу своїй діяльності, що вони порушуватись не будуть ні в якій мірі, тому що і цими договорами, які ви казали, що вони трошки їх доопрацювати треба, а я визнаю, що їх треба доопрацювати. Активісти збираються ініціювати відставку Володимира Булича. Мовляв, той за 21 рік головування у комунальному підприємстві не спромігся придбати жодної нової одиниці техніки. А підкилимні договори можуть стати фінальним акордом у його кар'єрі. Він підписує такі угоди, де немає ні відповідальності всіх сторін, де немає конкретно описаних ні термінів, ні конкретних робіт. Екостаркон отримує кошти на рахунок, потім, можливо, повідомляє наше комунальне підприємство про те, що вони відмовляються далі працювати, відповідно отримує кошти, які може далі використовувати з власних цілей. Сьогодні стан Старокостянтинівського сміттєзвалища критичний, кажуть екологи, ще трохи і місто може опинитися у сміттєвому колапсі. Згідно цілого ряду експертиз, тут не те, що заїжджі відходи приймати не можна. Під питанням придатність сміттєвого полігону для Старокостянтинова. На сьогоднішній день Старокостянтинівський полігон переповнений, тобто фактично він не може не то, що львівське сміття переймати, він фактично не може приймати і наше місцеве сміття згідно заключення екологічної інспекції. Сьогодні у місті ведуть мову про будівництво сміттєпереробного заводу. Та радше це нагадує популістські заяви, аніж конструктивний діалог, котрий призведе до результату. Тетяна Очеретнюк, Олександр Галянт. Підсумки тижня.